В результаті цих неправомірних дій службовця банку чотирьохкімнатна квартира, яка розміщена в місті Хмельницькому вартістю майже 1 мільйон гривень, яка перебувала в патеці банку, була відчужена її власниками третім особам. Значить, отримані від реалізації майна кошти боржники не витратили на власні потреби, а не на погашення існуючої заборгованості за кредитними зобов'язаннями. внаслідок чого банку були спричинені тяжкі наслідки.